Асоціація футболу Тернопільщини видала довідник про тренерів та кращих футболістів року вищої, першої та другої ліг чемпіонату області. Автор – упорядник Віталій Попович. У довіднику 60 сторінок. Називається він «Найкращі підсумки футбольного сезону 2023». У виданні – інтерв'ю, статистика всіх гравців чемпіонату, турнірні таблиці ліг, а ще підсумки ветеранського чемпіонату, Ліги чемпіонів та Ліги Тернопільщини, каже Віталій Попович. Стараємося стисло про все, але щоб все було, тобто всі таблички, всі фотографії, це щоб людина відкрила і бачила перше, що візуально, що це гравець тої-то команди, і друге, щоб вона бачила табличку, просто по ній можна оцінити, хто перший, хто другий, хто останній. Тобто це такі основні штрихи, які мають бути, на мій погляд, в довіднику. Дані для довідника збирають впродовж року, каже Віталій Попович. Розповів, для чого потрібен цей довідник. По собі я знаю, наприклад, умовно кажучи, років 10 тому, ми маємо сьогодні 24-й, 14-й рік. Де взяти дані про 14-й рік, які грали футболісти, які команди, хто став чемпіоном. Тобто навіть цього дізнатися практично неможливо, тому що протоколи викидаються, пам'ять стирається, а тут воно все є і не віднімеш і не забереш. На рівні обласних асоціацій футболу України чогось подібного немає взагалі. Тобто я, трішки колекціоную довідники, в основному статистичні, тому я знаю, що робиться на Україні. Довідник видають 7 років поспіль, розповідає заступник голови Асоціації футболу Тернопільщини Василь Заторський. Кожна команда в будь-якому форматі змагань виграє, отримує друге місце, займає третє. Така книжечка фіксує дані змагання. І тобто президенти клубу, тренери, гравці можуть переглянути через певний час, згадати, як це було в 18-му році, 19-му, 20-му і так. Тобто це не коректно, тому що якщо